Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами, довіряєте нам. Мене звати Аліна Блохіна, і я вже рада вітати гостя цієї ефірної години. Це Макар Таран, кандидат історичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Макаре, добрий вечір. Добрий вечір. Власне, президент США Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю, попри застереження мусульманських лідерів та союзників з країн ЄС. На його думку, Єрусалим – це не тільки серце трьох великих релігій, але тепер і серце однієї з найуспішніших демократій у світі. Внаслідок рішення Трампа США збирається принести своє посольство із Тель-Авіва до Єрусалима. Під час передвиборної кампанії Дональд Трамп активно виступав за перенесення дипломатичного представництва в Єрусалим. Jerusalem is today and must remain. Єрусалим є і має залишатися місцем, де євреї моляться біля західної стіни, де християни йдуть хресною ходою і де мусульмани моляться в мечеті Аль-Акса. Проте протягом усіх цих років президенти, які представляли США, відмовлялися офіційно визнавати Єрусалим столицею Ізраїлю. Фактично, ми відмовлялися визнавати будь-яку ізраїльську столицю. Сьогодні ми нарешті визнаємо очевидне, що Єрусалим – столиця Ізраїлю. Це не більше і не менше, але визнання реальності. Це правильно, це те, що треба зробити. Саме тому, у відповідності до закону про посольство в Єрусалимі, я наказую Державному департаменту почати приготування, щоб перенести американське посольство з Тель-Авіва до Єрусалима. Пане Макаре, власне, хочу вас попросити спершу прокоментувати ось такі заяви і дії очільника Білого Дому. Заяви десь в стилі Трампа. Таке, знаєте, віє від цих заяв певним таким спрощенням. Що змінило рішення Трампа? Воно, з одного боку, нічого не змінило, тому що фактично Єрусалим фактично є столицею Ізраїля, де знаходяться всі ізраїльські вищі органи влади. І для чого треба було цьому факту надавати такого акценту і розголос? Тобто мотивація американського президента, вона вимагає дуже тривалого обговорення. Я вважаю, що це рішення, воно не підготовлене, воно не є системним. І воно навіть десь підриває всі ті зусилля, які робила американська дипломатія в регіоні до цього. Ви сказали саме про мотивацію Дональда Трампа. То навіщо президентові США таке рішення, такі заяви? Навіщо він це робить? Я знову-таки, я не маю такого, я не можу зайти в Дональда Трампа і навіть зрозуміти його мотивацію зі сторони. Тому що якщо калькулювати плюси і мінуси, то ми зараз побачимо, що мінусів для Сполучених Штатів зараз буде набагато більше. Можливо, його мотивація була це певною мірою консолідувати якісь позиції США в регіоні, але через підтримку Ізраїля. А тут же інша антитеза, а що тоді робити з тими місточками, які вже були прикладені з Саудівської Аравії, там і з іншими арабськими країнами тощо. Якщо його мета була консолідувати підтримку навколо себе з боку єврейських різних кіл, з боку не знаю, і евангелістів, які теж, в принципі, ставляться до цього питання, політичного питання, але вони ставляться до цього питання позитивно, то теж тут важко сказати, наскільки це підвищило рейтинг Трампа зараз. Тобто, я ще раз цю тезу повторюся, що рішення не підготовлене, і воно не системне, воно десь емоційне і можна назвати провокативним. Якщо, припустимо, що Дональд Трамп хоче посилити свій вплив, до прикладу, у цьому регіоні, навіщо, як він може цим згодом скористатися? Навіщо йому це посилення? Американські позиції в регіоні Близького Сходу, Середнього Сходу також це зачіпає. Вони тримались там на багатьох стовпах. Один із головних стовпів – це особливі відносини з Ізраїлем, який свого часу ще Кеннеді проголосив. Наступне – це, відповідно, мир Ізраїлю з Єгиптом. Це теж дуже важлива така ланочка. І Ізраїль для Сполучених Штатів є ключовий, така, знаєте, джерело впливу в регіоні, силового впливу і впливу ідеологічного показати. Ось Трамп, до речі, це озвучив, що
Це зразкова демократія, і не просто демократія політична, але якось мірі демократія релігійна, де там співіснують багато релігій в рамках однієї країни. От. Але знову давайте подивимося на реакцію. Ця реакція була світу, вона була цілком прогнозована. І американські аналітичні політичні кола, вони досить солідні, досить ґрунтовні, досить глибокі. Напевно, що вони говорили президентським там вузьким колом, що буде така реакція. Тому я не знаходжу логічних поки що таких, знаєте, формул цього рішення. Ми повернемося до розмови із вами, пане Макаре. Зараз долучимо до прямого ефіру нашого Йосиф Зізель, співголова Асоціації єврейських організацій і общин України, з нами на прямому зв'язку. Пане Йосифе, добрий день, чи чуєте нас? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ваша позиція щодо цих заяв і дій Дональда Трампа із ідеєю перенести столицю Ізраїлю у Єрусалим? Ну, ми вже випустили заяву на наступний день після його. І ми повністю підтримуємо його заяву. І вважаємо, що вона повинна була бути набагато раніше, але ніхто з американських президентів цього раніше не зробив, а він наважився це зробити. Справа в тому, що Конгрес прийняв відповідне рішення про визнання Єрусалима столицею Ізраїля ще в 1995 році. У 1999-му це рішення підтримав Сенат Сполучених Штатів. Але кожні півроку американські президенти підписували відтермінування переносу столиці з Тель-Авіва в Єрусалим. Кожні півроку, ось з тих пір, вони підписували, щоб не переносити поки що, враховуючи ситуацію. І це тягнеться вже, ви бачите, більше як 20 років. Трамп, коли йшов на вибори, він обіцяв це зробити, визнати столицею, першим з американських президентів, визнати Єрусалим столицею Ізраїля і перенести посольство. І я знаю, що держсекретар Тиллерсон вже віддав наказ готуватися до переносу посольства. Ще раз повторюю, ми єврейська громада України і наше основне об'єднання єврейських організацій, до нашого об'єднання входять майже 300 організацій, ми підтримуємо цей крок Дональда Трампа. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це рішення не може спровокувати певний новий виток конфліктів у регіоні? Ну, ви знаєте, є таке прислів'я, що попереджений, значить, вже знає, що чекати. Це готувалося, це йшли консультації. І Ізраїль готовий до загострення, хоча, можливо, його і не буде. Але загострень було за ці роки вже багато, хоч столицю не переносили. Йдеться тільки про рішення однієї держави, Сполучених Штатів. Всі ці держави вирішують особисто, чи вони йдуть за цим, чи вони утримуються і далі. Як ви гадаєте, чи знайде рішення Дональда Трампа підтримки, ну, зокрема, у певних ваших європейських партнерів, тому що у ЄС не досить схвалюють те, що наразі робить очільник Білого дому? Ну, нам відомі дуже великі прагматики ЄС, які Україну не дуже підтримують, коли це треба Україні. Вони користуються тільки прагматичними інтересами, щоб не посваритися з східними країнами, які надають їм і дешеву робочу силу, і енергетичні ресурси, і таке інше. Це прагматичний підхід, але не моральний. Моральний підхід саме такий, бо 3000 років Єрусалим вважається столицею Ізраїлю. І завжди, коли там були євреї на тій території, завжди Єрусалим був цією столицею. Це дуже моральне питання. І ми не повинні мати двох бухгалтерій, а повинні мати тільки одну бухгалтерію. І ми сподіваємося, що і Україна також рано чи пізно приєднається до рішення Дональда Трампа, до американського президента. Я думаю, що деякі країни підтримують це рішення, деякі не підтримують. І це не вирішується більшістю. Кожна країна сама вирішує, переносити своє посольство чи не переносити в Єрусалим. Пане Йосиф, як ви гадаєте, ось таке рішення Дональда Трампа свідчить про те, що він в певній мірі зацікавлений у посиленні власного впливу на цій території?
Справа в тому, що хто добре розуміється в Близькому Сході і в Ізраїлі, розуміє, що впливати на це неможливо. Ось, наприклад, попередній президент Барак Обама 8 років викручував руки Ізраїлю. І де сів, там і встав. Нічого в нього не вийшло. Бо на Ізраїль не можна впливати. У Ізраїля пріоритет – це власна безпека. І він виходить тільки з цього. Я мрію про той час, коли Україна буде виходити тільки з своїх національних інтересів, як це робить Ізраїль. І не звертати уваги на тих, хто каже, ой, почекайте, ви цього не робіть, а ви можете образити того, можете образити того. Є національні інтереси держави. Він обіцяв це зробити, і це його особиста обіцянка, і він її виконав. Ми не так часто зустрічаємося, коли президенти виконують обіцянки, з якими вони йдуть на вибори. Пане Йосифе, я дуже дякую вам, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Йосиф Зісельс, співголова Асоціації єврейських організацій і общин України, був з нами на прямому зв'язку. Почули його позицію. Пане Макарове, прошу ваш коментар з приводу того, що ми зараз почули. Це питання Єрусалиму, і воно дуже чутливе для України. Єврейська громада – частина української історії. Цілком логічно зрозуміло, що столиця кожної країни, а Ізраїль – це країна, доконаний факт, ніхто ж не піддає сумніву його повноцінність державну. Єрусалим, звичайно, для єврейського народу є сакральним центром там у багатьох відношеннях, для арабського, для ісламських, скажімо, співтовариства, це там Мекка, Медіна тощо. Тому чутливість для України, вона, знаєте як, вона полягає ось в чому, що ми, така моя думка, вона, можливо, знаєте, думка зайця в кущах, але ми не повинні зараз взагалі в цю тему входити якимось чином, ми повинні від неї дистанціюватися. Ще раз повторюю, що єврейський народ – це народ, який разом з українським народом століттями проживав, і це частина теж нашої історії. Ми не ісламська країна, ми, відповідно, не маємо якихось реалізовувати своїх, знаєте, сакральних там геополітичних проєктів. В той же самий час у нас є мусульманська громада, кримсько-татарський народ, який, я знаю це, тому що це питання кожного дня теж ми зачіпаємо. Ставлення, ви розумієте, воно до такого рішення Трампа, воно в основному негативне. І тут далі можна обговорювати наслідки цього рішення для регіону і для розвитку взагалі світової стабільності системи тощо. На підтвердження слів пана Зісельса також можемо зазначити те, що рішення Дональда Трампа схвилювало світову спільноту, але не сам Ізраїль. Президент країни назвав заяву американського президента найкращим подарунком до майбутнього 70-річчя єврейської держави. Прем'єр-міністр країни Бенджамін Нетаньяху закликав держави також переносити свої посольства в Єрусалим, однак поки цього ніхто не зробив. Пане Макаре, я заставила питання пану Зісельсу і поставлю його вам. Як гадаєте, чи можна чекати певної ескалації конфліктів, певних протистоянь у цьому регіоні через це рішення, тому що це фактично те, що так само зараз хвилює міжнародну спільноту? Я би такі дві опції взяв. Перша опція – ескалація. Там гіпотетично уявімо якесь там військове загострення, військовий конфлікт, знов таки гіпотетично, там кілька арабських країн щось почнуть задумувати в силовому плані. Ізраїль з арабським світом пережив уже 6 воєн, і всі війни були фактично виграні Ізраїлем. І немає силового сценарія вплинути на Ізраїль. Тут з паном Зісельсом абсолютно погоджуюсь. Я бачу в цьому рішенні стратегічні такі тріщинки, які будуть збільшуватися, і ці тріщинки можуть перерости до стратегічних розколів. Позиція Туреччини. Позиція Туреччини, Ердоган при всьому, знаєте, особливостях його політичного почерку, політичного стилю, давно зрозуміло, що він грає на емоціях, інтересах ісламського світу. І це черговий такий, знаєте, камінець в відносини між США і
головним союзником Сполучених Штатів в рамках НАТО на Близькому Середньому Сході. Далі рішення Саудовської Аравії, подивіться, або оцінки в Єгипті, Йорданії, ну, у ключових арабських країнах. І рішення. Що за цими рішеннями далі буде? Я вважаю, що знов-таки це буде певне таке дистанціювання зовнішньополітичне арабських країн від Сполучених Штатів. Я не можу міру цього дистанціювання зараз визначити, сказати. І це дистанціювання, воно дасть додаткові можливості і для Росії, і для Китаю, і для Ірану маневрувати більше в тому регіоні, ніж вони зараз можуть. Ще одну думку долучимо до нашого ефіру. У нас на прямому зв'язку Ганна Шелест, експерт-міжнародник. Пані Ганно, доброго дня, чи чуєте нас? Да, доброго вечора, чую. Власне, хотілося б ваш коментар почути щодо цієї заяви Дональда Трампа про те, що столицю Ізраїлю потрібно перенести в Єрусалим. Як ви оцінюєте його такі дії? Ну, вона є достатньо ризикованою, особливо якщо взяти поточну ситуацію на Близькому Сході і навіть останні його візити, тому що вона ставить більше запитань, ніж дає відповідей. І навіть більше вона дуже контроверсійна, тому що пояснення пана Трампа було, що нарешті прийнявши таке рішення, це буде сприяти мирному процесу. Ну, зрозуміло, що мирному процесу це не буде сприяти ніяким чином, тому що якраз останні 20 років, мабуть, два найбільших, чи три найбільших питання, які були на порядку денному всіх переговорів близькосхідних між Ізраїлем та арабськими країнами, особливо Палестиною, це якраз статус Єрусалиму, це повернення палестинських біженців і це статус ізраїльських поселень. Тобто одне з трьох найбільших питань, які 20 років гальмує фактично переговорний процес, і говорити, що воно якби таке однобічне признання лише Сполученими Штатами, що тепер столиця буде в Єрусалимі, а не в Тель-Авіві, звичайно, ніяким чином, тобто воно лише спровокує дуже таку серйозну риторику, не найкращу на Близькому Сході. Навіщо, пані Ганно, на вашу думку, таке рішення Дональду Трампу? Що він намагається продемонструвати? Чи так само можемо говорити про намагання посилити, я не знаю, там, скажімо, американсько-ізраїльські відносини? Навіщо це йому? Ну, тут декілька можна моментів говорити. Перше, це достатньо серйозне ізраїльське і єврейське лобі, яке є на сьогодні навколо пана Трампа. Воно присутнє і воно по дуже багатьом рішенням вже було чутно, якби його вплив на його рішення. Це перше. А друге, це, звичайно, підтримка пана Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїля, в якого зараз є певні складнощі всередині країни. І, там вже якоюсь військовою допомогою не вирішиш питання, і, можливо, скажімо так, певну роль зіграла і необхідність підтримати свого союзника і партнера. Третє, це може бути якраз те, що, скажімо так, Трамп говорив, що якби фактично кожен американський президент говорить, що він нам буде найкращим посередником на Близькому Сході і намагається вирішити цей конфлікт. Ми це можемо дивитися у кожного, але через те, що була достатньо інша позиція пана Обами, попереднього президента, ми бачимо, що для пана Трампа стає все більше і більше. Все, що робилося інакше Бараком Обамою, він повинен якось звернути на це увагу і прийняти повністю інше рішення. Тому, якщо в адміністрації Обами була набагато більш обережна політика не тільки щодо Єрусалиму, а взагалі арабо-ізраїльських відносин, і достатньо критичні були заяви щодо Ізраїлю, то от пан Трамп міг якраз обрати собі іншу тактику, більшого залучення зараз і підтримку однієї зі сторін конфлікту фактично. Як гадаєте, от саме те, що наразі відбувається, безпосередньо ця заява, це рішення Дональда Трампа, якось може вплинути на певне загострення, на певну ескалацію у цьому регіоні? Так, звичайно, в першу чергу, скоріше, на рівні або вулиці, або риторики, тому що ми вже побачили дуже різкі заяви багатьох лідерів сусідніх держав,
і навіть європейських держав. Ми вже побачили демонстрації на вулицях, і вони продовжаться. І тут головне, щоб це не переросло, скажімо так, з демонстрації в насилля. На жаль, в тому регіоні це дуже часто відбувається, тому ризик дуже великий. Ну і відповідно, наскільки буде пропорційна чи непропорційна відповідь на це. Ми можемо очікувати загострення і підвищення терористичної загрози. Це теж, ну скажімо так, як реакція якась буде тих терористичних організацій, які працюють в цьому регіоні. І, на жаль, ми можемо ще очікувати заморозки певного процесу, який нещодавно розпочався, це покращення відносин між Саудівською Аравією та Ізраїлем на противагу Ірану. І звичайно, що Саудівська Аравія навряд чи позитивно відреагує на подібне, скажімо так, визнання і взагалі розвиток подій. Ми можемо очікувати, що той діалог, який розпочався, він буде заморожений. Пані Ганно, дуже дякую вам, що ви знайшли можливість і долучилися до нашого прямого ефіру. Ганна Шелест, експерт-міжнародник, була з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми обговоримо безпосередньо заяву Дональда Трампа, як це вплине на ситуацію в Ізраїлі і загалом на те, що відбувається у світі. Пане Макаре, ми зараз говоримо, навіщо це Дональду Трампу, навіщо, яка його мета у контексті цього рішення. А от для Ізраїлю ми розуміємо, що Ізраїль схвалює, звичайно, те, що наразі робиться очільник Білого дому. Для Ізраїлю де-факто що це принесе? Для Ізраїля, напевно, це якесь повернення історичної справедливості, тому що єврейського народу з Єрусалимом пов'язана історія, яка сакральна. Це сакральне місто і пагорб Сіон, і всі знають, що певний час євреї, вони до зустрічі в Єрусалимі дуже часто говорили. Тобто для Ізраїлю можна так сказати такою, знаєте, картиною історично сакральною, що це відновлення, повноцінне відновлення своєї державної повноцінності, я вибачаю за таку тавтологію, повноцінності з точки зору якоїсь тяглості історичної. Плюс це зовнішньополітична перемога Ізраїлю, якому вдалося домогтися такого рішення від американського президента. Ну і я не знаю, ще такий аспект. Чи потягне це все в якісь дуже гострі конфлікти вуличні на територіях, які Ізраїлем зайняті? Були інтифади палестинські, були різні терористичні там акти, і досить такі масштабні Хамасів, але вони ні до чого не призвели. Я знову таки повертаюсь до тієї тези, що це більшою мірою наслідки стратегічного, міждержавного такого характеру. Але ви знаєте, якщо ми говоримо, що це схвальне рішення для Ізраїлю, що це фактично передвиборна обіцянка Дональда Трампа, то от ще раніше лідери мусульманських європейських держав застерігали його від такого рішення. То якщо це перемога для цих, до прикладу, двох держав, то для решти? Для решти підводити мене до думки тієї, що для решти це не є поразка для ісламського світу, я би так не назвав, тому що, знову таки, це констатація вже доконаного факту. Його можна обговорювати ще і резолюції 181, і 49 рік, і так далі, але будемо відштовхуватися тієї реальності, яка зараз є. Для ісламських країн, я все-таки так на Трампі фокусуюся. Да? Його слоган передвиборчий «Make America Great Again». От США як велика держава і її статус наддержави, він багато в чому базувався на можливості медіаторства, на можливості управління різними конфліктними процесами. Зокрема, один із ключових – це і чутливий, і енергетичний і так далі, це Близькосхідний регіон. Зараз я не скажу, що ситуація стане некерованою, але вона матиме потенціал для некерованості. Але взагалі в історичній площині, ми знаємо, що попередні президенти це рішення відкладали. Якщо не помиляюся, 3 президентів точно. Чому?
Чому, повертаючись, знаєте, роблячи таку ретроспективу, на це не йшли раніше? Кожен американський президент перед тим, як приймав присягу, він озвучував ключові свої моделі, своє бачення американської глобальної і регіональної політики. І американські президенти до цього вони заявляли, і це в зовнішньополітичному блоці передвиборчому був один із головних фокусів. Це так званий близькосхідний мирний процес, де прорив відбувся там 78-79 роки, Кемп-Девідські угоди і так далі, де все-таки наступив етап миру, співробітництва тощо. Дональд Трамп, і це не тільки в близькосхідному форматі проглядається, це проглядається і в форматі відносин з Китаєм, і в форматі відносин з Росією, ми це бачимо. Його, знаєте, політичний світогляд зараз, він формується, але формується через, на мою думку, через такі от контроверсійні речі. Він прийшов в президентство без, скажімо так, картини світу. Без такої моделі, як США будуть управляти тією ситуацією, за рахунок яких ресурсів, за рахунок яких там моментів. Тому я ж кажу, я в цьому рішенні бачу таку якусь, знаєте, як завдати противнику якогось болючого удару, але потім програти, зрештою, стратегічно. Ще одну думку долучимо зараз до нашого ефіру. Олександр Демченко, журналіст з нами на прямому зв'язку. Олександре, доброго дня. Доброго вечора вам також. Власне, вашу позицію хотілося почути щодо цієї заяви Дональда Трампа про те, що столицю Ізраїлю потрібно перенести в Єрусалим. Прошу. Абсолютно логічна точка зору, враховуючи той факт, що Дональд Трамп ще на початку передвиборчої кампанії про це говорив. Це був елемент його передвиборчої кампанії. Коли ми говоримо про те, що Дональд Трамп якийсь не такий, що в нього там немає почуття геополітики і взагалі здорового глузду, це не так насправді, тому що людина про це заявляла ще з кінця 90-х років. Питання в іншому, насправді. Ми говоримо про конкретний епізод, хоча не розуміємо того, що на території Близького Сходу, на території Сирії перебувають підрозділи військові Ірану, перебувають терористи ліванської Хезболла, перебувають російські представники російської армії. Ми говоримо про те, що Іран намагається оточити Ізраїль, Іран намагається взяти його у кільце. І вже ми знаємо, що палестинська терористична організація Хамас отримує зброю від Ірану. Я хотів би наголосити на тому, що у 2015 році, спілкуючись із Віктором Ліберманом, колишнім міністром закордонних справ Ізраїлю, а нині він міністр оборони цієї держави, йому було сказано, я йому особисто казав про те, що невдовзі ви будете мати проблеми, тому що і Російська Федерація, і Іран будуть поставляти довкола ваших кордонів зброю. Це наразі і відбувається. Питання заключається в іншому. Якщо зараз не посилити Ізраїль, якщо наразі не створити умови і не показати сигнал про те, що американці готові відстоювати свого союзника давнього, тим паче, що Саудівська Аравія, попри те, що вона висловила протест, вона насправді підтримує ці ідеї, тому що були човникові перемовини із представниками Саудівської Аравії, зі сторони Ізраїлю і зі сторони американців. Джаред Кушнер, помічник президента США, його зять, приїжджав на територію Саудівської Аравії і проводив перемовини. І я вам хотів би наголосити, що ці перемовини таки були успішними. Якщо зараз не дати чіткий сигнал про те, що США готові захищати Ізраїль, можливо, дуже великі проблеми на Близькому Сході. З цього ми повинні виходити. І Російська Федерація, я хотів би на цьому теж наголосити вашу увагу, не припине провокувати подібні дії. І вона буде підтримувати і Іран, і висувати позиції, що Іран нібито це робить для того, щоб в тому числі і зменшити його позиції, бо там проблеми газу. Іран є конкурентом. Тому потрібно показати Іран в негативному ключі, спровокувати Іран на активні дії, дати Ірану можливість взяти участь у терористичних нападах довкола території Ізраїлю і створити кривавий конфлікт на території Близького Сходу. Тим паче, що в Сирії ті позиції, які займає Російська Федерація, дозволяють це робити.
А ми зараз фокусуємося на Сполучених Штатах Америки і на Ізраїлю. А якщо решту країн візьмемо, до прикладу, тих самих європейських, вони не надто схвалюють такі дії очільника Білого дому. Як гадаєте, чи хтось у своїй позиції приєднається до Трампа чи ні? Взагалі, чого слід чекати унаслідок його цієї заяви? Певної, можливо, ескалації? Так, чуєте нас? Да, тепер чую вас. Ну, хотів би зазначити, що президент Чехії, який отримав нагороду нещодавно від Ізраїлю, підтримав вже цю позицію. І він сказав, що він буде входити у перемовини із Ізраїлем і може також перенести своє представництво чеське на територію з Тель-Авіву до Єрусалиму. Окрім того, я все ж таки вважаю, що європейські питання, воно залишається європейським питанням. І це їх точка зору, на яку вони мають абсолютне право. Питання в тому, що Європейський Союз не захищає військовим чином Ізраїль. Питання в тому, що Європейський Союз може заявляти будь-яку позицію. Однак зараз Європейського Союзу немає на території Сирії, немає на території Ізраїлю, немає на території, що підконтрольна окремим представникам, окремим угрупованням терористичним Ірану. Тому я хотів би наголосити на тому, що позиція Європейського Союзу залишається позицією Європейського Союзу. Все ж таки, американці – це не держава, яка входить у склад європейської співдружності. Чи слід чекати певних хвилювань у цьому регіоні, можливо, певної ескалації конфліктів? Хвилювання вже відбуваються. Іранські війська, я ще раз хочу на цьому наголосити, оточують Ізраїль. І терористичні війська, які підконтрольні з території Лівану і з території Палестини, до якого в тому числі надходить російське озброєння, також оточують територію Ізраїлю. Наразі ситуація надзвичайно небезпечна і потрібно ухвалювати рішення і забезпечувати Ізраїль як такий військовими засобами впливу, і не лише військовими, наразі, зараз і негайно. Це має бути допомога. Тому що конфлікт вже триває. І він почав тривати з 15-го року, коли російські війська увійшли до Сирії. Зараз ми бачимо просто другу фазу цього конфлікту, більш агресивну. Ось що відбувається. Російська Федерація намагається розповсюдити свій вплив. Вона намагається створити гарячі точки по всьому світу, від Північної Кореї, Афганістану, території Сирії, території, які Іран контролює, Балкани і так далі, для того, щоб хаотизувати систему, для того, щоб США розпилювали свої військові і економічні фінансові зусилля, сили по всьому світу, для того, щоб провокувати США на певні агресивні дії. У цьому велика проблема. Коли ви розпилюєте сили іншої країни, це означає, що рано чи пізно у якомусь регіоні ви не встигнете. Це робить Російська Федерація, це їх стратегія. І вона почалася з того, що було окуповано Крим, а потім російські війська зайшли на територію Сирії. І зараз це все продовжується. Політика незмінна, агресія не завершилася. І Близький Схід може запалати, якщо зараз не ухвалити певні рішення, доволі жорсткі. Пане Олександре, я дуже дякую вам, що ви знайшли час, долучилися до нашого прямого ефіру. Олександр Демченко, журналіст, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми говорили так само з ними про реакцію міжнародної спільноти. Зокрема, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган попередив, що може розірвати зв'язки з Ізраїлем, якщо США визнають Єрусалим ізраїльською столицею. Президент Франції Еммануель Макрон висловив стурбованість Трампу щодо переведення посольства США в Єрусалим. Міністр закордонних справ Німеччини попередив Білий Дім, що визнання Єрусалиму столицею Ізраїлю підсилить напруження у регіоні. Пане Магаре, якщо ми повертаємося все ж таки до нас в Україну, як гадаєте, яку позицію найімовірніше займе наша держава? Трампа із Ізраїлем і ще певними прибічниками цієї думки, чи, зокрема, більшості європейських держав? Ну, на перший погляд, наша дипломатія зайняла, на перший погляд, правильну позицію. Ми не маємо потенціалу, Україна не має потенціалу там економічного і іншого авторитету політичного якось впливати на ситуацію. Ми повинні навпаки перешкоджати поширенню якихось негативних наслідків цієї ситуації на нас. І Україна, вона наше зовнішнє політичне відомство, була, здається, в Комітеті закордонних справах було засідання, де це питання обговорювалося, і було прийнято знов-таки, на перший погляд, правильне рішення, що ми повинні чітко дотримуватися міжнародних договорів, де, до речі, Ізраїль, відповідно до рішення Генеральної асамблеї, це інтернаціональна столиця, це столиця, яка місто, яке місто трьох релігій під певним статусом ООН.
я ще раз повторюю, що підтримувати Трампа або суперечити йому, ну, це буде смішно і деструктивно для нас. Знаєте, є така теорія міжнародних відносин, формула, да, що сильні країни пишуть правила, а слабкі країни апелюють до цих правил. От ми зараз повинні апелювати до цих правил, але якимись каналами, можливо, неофіційними, ми повинні і дати сигнал і Ізраїлю, і арабським країнам, що ми розуміємо позиції тієї сторони, ми розуміємо ці позиції, але, знову-таки, повторюся, ми повинні зайняти вичікувальну позицію. Вичікувальну позицію – це добре, але ми бачимо, от, до прикладу, те, про що говорив Олександр, що загострюється ситуація у цьому регіоні. От щодо того, про що він говорив, якийсь коментар ви маєте, пане Макаре, так? Ну, такі, подивимося так, що рішення Трампа – це такі, знаєте, психологічна підтримка Ізраїлю. Да? Я багато в чому погоджуюся з паном Олександром, але не погоджуюся з тим, що це акт підтримки Ізраїлю. США, до речі, вони Ізраїль в плані військовому не підтримували, коли американські солдати були на території Ізраїлю. Сполучені Штати підтримують Ізраїль по сьогоднішній момент, даючи йому там $3 мільярди як плата за Кемп-Девідські угоди. Ми згадаємо війну судного дня, де НАТО підтримувало Ізраїль, але це таким непрямим чином було створено певний міст. Іншими словами, для Ізраїлю немає зараз такої військової, серйозної, прямої загрози, якою він би не впорався. Він має такий потенціал, який було доведено вже кілька разів, що цей потенціал він є потужніший, ніж сусідніх країн. Да, з'являються нові аспекти, там ракетні технології, ядерна програма Ірану, але ж дивіться, що з Іраном, незважаючи на те, що Іран якось, знаєте, так, флуктуаційно все-таки цю ядерну програму він розвиває, потім призупиняє, потім знову до цього питання повертається. Все-таки ця програма вона відносно була заморожена. Зараз я не знаю, як наприклад, от яка реакція буде Ірану, при всьому тому, що для Ірану Єрусалим не є якимось там важливим місцем, але це якийсь певний маркер позиції США і ставлення Ірану до Ізраїлю, воно теж всім зрозуміло. Зараз по п'ятницях в Ірані, на цих п'ятничних намазах, ще по сьогоднішній момент кричать на смерть США, смерть Ізраїлю. Так що... Реакція арабського світу, арабських країн, якою буде надалі? Знаєте, арабські країни, як вже довела історія, вони дуже гучні в заявах. Вони дуже гучні, вони дуже десь ці заяви такі, знаєте, експресивні. Важливе значення має рішення Ліги, або точка зору, не рішення, точка зору Ліги арабських держав. Вона є, знаєте, таким певним рупором арабського світу, але які має засоби впливу арабський світ на те, щоб це рішення якось Сполучені Штати змінили. Ситуація, вона досить, вона глибока, і ця система відносин Захід, арабські країни, Ізраїль, вона не є одно-двохлінійною, вона є багатовимірною. Та сама Саудівська Аравія, да, при всіх її специфічній позиції, США все-таки для них є стратегічним партнером, і фінансовим партнером, і економічним, там, відповідно, тощо. Тому я кажу, що ця ось така складна досить система, вона буде труситися, і це шанси, і ще раз підкреслюю, для Росії і для Китаю, які будуть використовувати ці тріщини. Пане Макаре, я дякую вам за розмову, за те, що допомогли розібратися у цій ситуації. Макар Таран, кандидат історичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був гостем цієї ефірної години. На цьому інформаційну п'ятницю не закриваємо. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Згодом у цій студії вітайте мою колегу Христину Стець. Я побачуся з вами за тиждень і бажаю вам тільки хороших новин.